Спокійний ранок не віщував нічого поганого. Мешканці, які щойно встигли заселитися у новозбудований корпус номер 12, наводили лад у помешканнях. Аж раптом о 12 дня почули страшний гуркіт. Люди почали збігатися і вийшов спочатку на балкон. Дивлюсь, купа скла, потім наниз спустився, вже було і консьєрж вийшов, і взагалі мешканці позбиралися. Ну і буквально за 5 хвилин прибула швидка допомога і рятувальники. Уявіть собі шок сусідів, коли дізналися, що буквально у них під боком стався вибух газу. Більше того, за таємничим збігом обставин рвонула саме на останньому 12-му поверсі. Вибух стався саме у цій квартирі. Потужність хвилі була настільки великою, що двері вибило разом із рамою. У помешканні також пошкоджені ще й вікна. Відомо, що власники ще не заселилися, і тут саме тривав ремонт. Наталя досі не може заспокоїтися після страшного вибуху. Жінка запевняє, лише диво врятувало їхній будинок від руйнування. Чим міг обернутися інцидент для мешканців, їй страшно навіть подумати. Страшно. Та, я, до речі, прочитала про це, коли була на роботі, я знала, що мені треба ввечері переїжджати. Я читаю, і я спочатку вначально не зрозуміла, через що. Я потім вже почала читати і зрозуміла, що сталося. Андрій живе на кілька поверхів нижче. Чоловік згадує, як спершу рами та пінопласт злетіли у повітря, а потім уламки впали на припарковані під будинком автомобілі. Тому що там на вулиці там машини пошкоджені були, дві або три не такі. Ну, вікна пробивала машина. Просто рами, які вилітали, то вилітали на машини, припарковані. Ще більше мешканців налякало, що просто в них на очах медики забрали пораненого чоловіка. Впізнати, хто це, сусіди змогли не одразу. Ну, наскільки я бачив, його закрили простирадлом, і так не було суттєво видно, як наскільки він постраждавший. Уже згодом місцеві дізналися, що рвонуло через 49-річного майстра, який погодився самотужки замінити у квартирі газовий котел. Саме він і постраждав під час вибуху. Майстер випускав просто повітря зі шлангу з газового і просто пропустив момент, коли пішов газ, наскільки я зрозуміла. І наскільки я знаю, вибух був пошкоджений не тільки вікна і двері, а ще ліфтові двері з двох ліфтів обох. У всіх квартирах є датчик газу, який показує витік газу. І, напевно, в тій квартирі він просто не стояв, бо там ремонт робили. У газовій службі переконують, сигналізатор загазованості у фатальній квартирі таки був. Його просто вимкнули. Більше того, горе-майстери, власники квартири порушили всі можливі правила безпеки. Те, що весь будинок не злетів у повітря – неймовірне щастя. Дана квартира була, скажімо так, змонтована і зроблена згідно всіх цих самих правил безпеки системи газопостачання. Але в процесі проведення ремонтних робіт, це вже, я не знаю, чи це власник, чи це вже ті ремонтники, які робили ці роботи, вони почали грубо порушувати ті правила. Відповідно, був встановлений сигналізатор загазованості, який, але тільки то, що він на підлозі надався. І 100%, що там був і вентиляційний канал, тільки його зашили гіпсо картоном. Поранений майстер нині перебуває в опіковому центрі. У нього глибокі опіки, обличчя, шиї та рук. Лікарі кажуть, пересаджувати шкіру доведеться на 12% тіла. Зараз бідолашного готують до операції.